sedang ngebom. Ompong lari, bahaya. Pesawat, pesawat tempur itu, pesawat tempur. Ya Allah. Повність про гуманітарний коридор. Чи спрацювала вона? Замість неї спрацювали російські танки. Російські гради, російські міни. Вони навіть замінували дорогу, яку погоджували для підвезення продуктів і ліків для людей. Ми будемо говорити, будемо наполягати на переговорах, поки не знайдемо спосіб сказати нашому народу, ось як ми прийдемо до миру. Я залишаюсь тут, залишаюсь у Києві, на Банковій, не ховаючись. І нікого не боюсь, стільки, скільки потрібно, щоб перемогти у цій нашій вітчизняній війні. В бойових діях не участвують і не будуть участвувати солдати, проходящие срочну службу. І не буде проводитися і дополнительний призов резервістів із запасу. Поставленные задачи решают только профессиональные военные. Уверен, они надежно обеспечат безопасность и мир для народа России.